фісташковий, шоколадний, малиновий, персиковий. Хто ж не чув про смачний конкурс на найбільш миколаївський торт? За основу організатори вибрали Наполеон, бо саме його найчастіше можна зустріти на святковому столі містян. Вимоги до кондитерів були доволі лояльні. Смаколик готувати з доступних інгредієнтів – торт повинен відрізнятися від класичного Наполеона авторськими прошарками, а всього має бути не менше 5 коржів. Найголовніше, автор повинен представити детальний рецепт із покроковою інструкцією приготування. Переможця цікає, по-перше, це пожиттєве авторство над Наполеоном, за ним зберігається. Друге, це путівка на двох чоловік до Єгипту на 7 днів, 5-зірковий отель. Друге місце – професіональний міксер, третє місце – грошовий приз, непоганий. Фінал конкурсу припав на День міста. Окрім журі, визначити переможця допомагали городяни. Для цього була влаштована масова дегустація. За словами організаторів, 30 тортів мить розійшлися серед гурманів. І нарешті вирішальна мить – визначення переможця. Наталія Метельська – не професійний кондитер, та їй вдалося здивувати всіх фірмовим рецептом. База – це класичний Наполеон з фісташковою прослойкою і апельсиновим желе, абрикосово-апельсиновим желе. Срібло отримала Алла Михальченко за Наполеон із мусовим кремом. І на третьому призовому місці опинилася Марія Кічаєва з шоколадним ганашем та вишневим кулі. Тепер Миколаїв має свій смачний символ. Залишилося дочекатися, коли тортик запустять у масове виробництво. Ну що ж, ми продовжуємо з вами, як я обіцяла, сьогодні буде солодкий четвер, у нас солодкий ефір, і ось такий солоденький малюк, як називає його Алла Михальченко, уже у нас в гостях. Таня, пояснюй, про що я зараз говорю, про що йде мова? Так, будемо сьогодні говорити про смаколики, про тортики, бо сьогодні день кондитера. Запросили до нашої студії кондитера Миколаєва, який створив, ну, другий, так, я розумію, символ нашого міста, Алла Михальченко, кондитер в нашій студії, принесла такого, так, золотого малюка. Як вона його анонсувала, всі бачили. Трошки зараз пізніше дізнаємось про те, який символ є у Львові. Обов'язково дізнаємося, що готуємося до зв'язку із нашими колегами зі Львову. Вже трішки згодом, лічені хвилини маємо. Отож, давайте чекати, а потім, безумовно, продовжимо розмову з Аллою безпосередньо про її участь у конкурсі, про мистецтво, про покликання виготовлювати такі шедеври. Чесно кажучи, от мені жалко було б їсти таку красу, тільки споглядати. Чому саме такий тортик, от, що вас надихнуло принести такий тортик до нашої студії «Золотого малюка»? Я не можу сказати, що надихнуло. У мене в голові дуже багато ідей кожного дня. І тому, коли ви мене запросили, я довго думала, який зробити тортик, чим вас здивувати зранку. І чомусь от мені захотілося зробити от золотий торт, такий незвичайний. Алла Михальченко, ще раз нагадаю, кондитер, завітала до нас до ранкової студії, посіла друге місце у конкурсі миколаївського Наполеону. Ви обов'язково нам розкажете про свій Наполеон, який ви готували, чому брали участь у конкурсі. Тож доброго ранку і вітаємо вас, безумовно, з ним кондитера. Так, вітаємо вас з ним кондитера. Дійсно, от хочеться спершу задати питання одразу. Кондитер – це професія чи покликання? Ну, це покликання. Тому, якщо в тебе покликання немає, то скільки б ти не навчався, де б ти не навчався, в тебе нічого не вийде. От як ви прийшли до того, щоб займатися тортами? От що треба, що має бути в душі, от щоб займатися, от робити ось таку красу? От сьогодні ми просто всі здивовані, я і Ірина. Як можна зробити ось таку красу? От, його навіть шкода з'їсти. Я не знаю, я ж кажу, тільки милуватися варто. Ну, насправді все дуже просто. Я просто зустріла свого чоловіка і покохала. Все. Тому що до того моменту я навіть не готувала, ну, взагалі нічого не готувала. А так як він дуже полюбляв солодке, я готувала йому, ну, дуже прості десерти, шукала нові рецепти, хотіла його здивувати. Ну, і таким чином почалося. Слухайте, як круто. А скільки у вас часу взагалі йде на от приготування таких... Ну, такого тортика. У нас є ще фото і більше. Бачили наші глядачі. Ну, я не можу сказати, тому що я паралельно роблю дуже багато процесів, тому ну, я не можу так конкретно сказати. Я знаю, сказати. Що ви одночасно можете виготовляти 5-6 тортів.
Як це вам вдається? Як не забути? Можу там пересолодити, додати більше цукру чи ні? Чи все це майстерність? Це питання самоорганізації, напевно, і професіоналізму, напевно. Тому що коли я починала робити солодощі, то це, звичайно, забирало набагато більше часу. І там якийсь один торт я могла 2 дні робити. Тому що це дуже складно. Взагалі всі торти, які роблю я стараюсь, намагаюся робити їх багатоскладними. Тобто, щоб багато процесів у приготуванні задіяти, і тому це може займати багато часу. А чому саме таку роботу вибираєте? Чому саме багато працю? Це якось заспокоює чи? Так смачніше. Ага. А я все ж таки щодо миколаївського Наполеону, з яким ви брали участь у конкурсі, взагалі, як ви його вигадали? Знаєш, він у вас був фісташковий там і фісташковий був той, який посів перше місце. Ви до цього готували цей Наполеон? Ні. Розкажіть нам перед історію. Взагалі, народження отакого миколаївського вашого. Я читала просто у Фейсбуці коменти вашого чоловіка, як він писав, що я вже сплю, дитина спить, а Алла вночі сидить, пише рецепти, все вигадує, як же ж той Наполеон зробити. Тобто так з першого разу вигадали рецепт і вийшов у вас торт, так? Ну, скажу чесно, це була повна авантюра, взагалі всі мої якісь події, це повна авантюра. Спочатку я повинна була бути суддею в цьому конкурсі. І за декілька тижнів до конкурсу організатори мені подзвонили і сказали, слухай, а ми тут подумали, а чому ми тебе взяли суддею? Можливо, ти б хотіла позмагатися? Взагалі, я змагатися, це не моє, я не люблю цього. Але тут, так чому склалися мені, зірки, і я сказала, звичайно, я буду виступати на конкурсі. Я, звичайно, пошкодувала про це в день самого конкурсу, бо мені було так страшно. Я думала, боже, не хочу я туди їхати, на що я взагалі згодилася. Це таке. А сам торт Наполеон, я, до речі, до цього моменту, я ніколи його не готувала. Я дуже так прискіпливо ставлюся до самого Наполеону. Тому в нас в родині моя мама готує Наполеон. Він взагалі не такий, як я приготувала. Я готувала такий, як я собі його уявила. Як було б мені смачно його скуштувати. Поділіться вашим рецептом. Що і як воно? Чому саме ці інгредієнти ви вибрали саме для цього Наполеону? Всі торти, які я готую, це тільки те, що люблю я. Я не буду ніколи пропонувати комусь скуштувати торт, який я... мені не подобається. Я не можу рекомендувати те, що мені не подобається. Тому і рецепт Наполеона я робила саме такий, як мені було б смачно. Я дуже люблю, коли хрустить щось. Тому у мене були горішки, карамель обов'язково. У мене чоловік дуже полюбляє карамель, тому я просто не могла без неї. Мені дуже подобається слоєне тісто, але не звичайне, а я його зробила ще з карамельною скоринкою, тобто воно хрустке. І хрусткішим. Так. Зробила 2 види крему. Крем для коржів, він такий більш ніжний. І зробила зверху ще мус. Тобто більш сучасним його зробила. Мус на білому шоколаді та крем-сирі. Ось зараз сижу і просто, знаєте, слинками давлюся, бо так смачно розказують. Я обіцяю вам, що на свято, яке буде у вас, якась річниця, я обов'язково вам подарую, принесу тортик, обов'язково вам подарую, щоб ви змогли скуштувати. Так, я думаю, ми той тортик поставимо і будемо просто на нього дивитися, бо я його бачила, воно дійсно таке гарненьке, його шкода їсти, що і ось такий, до того, що ще й назву «Золотий малюк». Ну як можна малюка з'їсти? Воно таке гарненьке. Слухайте, а є якийсь торт «Мрія»? Я багато спілкувалася з кондитерами, кажуть, я мрію вигадати якийсь такий торт, може там чогось солоного додати, якийсь мега-фантастичний. Як щодо вас? Те, що я мрію, те я все роблю, я все втілюю. Дуже часто такі більш...
арт-торти. Я співпрацюю з весільним агентством, ну, можливо, знаєте, Be Happy. Вони дуже креативні, тому і в них наречені креативні, і люди до них такі звертаються, які погоджуються іноді на наші експерименти, на наші фантазії, тому ми вигадуємо. Наостанок щодо експериментів. Зараз мода на торти, от вона змінюється, там, от зараз золоті, я знаю, що в тренді, а ще так звані голі торти. Це правда чи ні? Розкажи, що це означає? Голі торти вже, ну, це вже третій рік, якщо не четвертий, тому вони більш вже йдуть на другий план, вони вже, ну, не такі вони. Тобто голі це ті, що не... А що в тренді зараз? Зараз в тренді, ну, золоті, якісь футуристичні такі більш торти, якісь незвичайні, такі, які будуть викликати ефект вау. Тобто зараз більше, ну, в світі приділяють увагу не смаку торту, а його зовнішньому вигляду. От я сьогодні хотіла запитати, от дуже багато коментарів з цього приводу, так все ж таки, торт має бути гарним чи смачним? Торт має бути і гарним, і смачним. І золота середина. Ось так. Слухайте, і от хочеться запитати, от бачила у вас різні роботи, найтака неординарніший, можливо, торт, от що додавали, як його робили, от трошки от який такий був, що на... Ну, от не очікували, що так вийде, от можливо, що... Ну, це Наполеон Миколаївський. Я його робила 4, здається, різні варіації, і це був останній. До речі, цей, коли я його зробила, ми йшли до нашого дуже близького друга на день народження зранку вітати, і треба було, ну, якийсь тортик приготувати, і я так швиденько, це вже була там 4-та чи 5-та спроба, ми вже цілий тиждень ми їли ці наполеони, потрошки. Щастить вашій родині. От, і ми взяли його з собою, я вже так зробила, взяли його з собою, і, ну, дуже сподобався цей експеримент, і всі одноголосно сказали, о, ну, це він повинен приймати участь, робити такий. Я, ну, трішечки ще модифіцирувала його, і його віднесла. Ось так твориться краса, смакота. Дякую вам, дійсно, і за таку красу. Я не знаю, як його можна з'їсти. Ми його просто сфотографуємо і, думаю, поставимо, і хай стоїть такий гарненький. Нагадую, Алла Михальченко, кондитер, була в нашій студії, поділилася своїми секретами смачного торта, тож повторюйте за нею, можливо, беріть від неї якісь рецепти, і взагалі, можливо, я думаю, можна і просто запитати, написати вам, і ви завжди підкажете, що ж треба додати, щоб воно вийшло ідеально. Дякую вам, бажаємо вам успіху, натхнення на інші роботи, на майбутнє, щоб вони були не менш смачними і гарними. We'll be right back.